На Олександрівському навчальному полігоні урочисто зустріли бійців 30-ї окремої Новоград-Волинської Рівненської механізованої бригади. Бійці повернулися після 8 місяців в зоні бойових дій на сході України. Зустрічали на протязі кількох днів, бо бригада приїхала за 6-7 ешелонів, тобто на протязі тижня прибували підрозділи. А після урочистих заходів сьогодні буде проводитись звільнення тих військовослужбовців, які закінчилися строки контракту, і завтрашнього дня вже будуть люди відпускатися по вихідним дням. Плани у всіх хлопців після повернення однакові – відпочивати. Зустрічали їх на місці постійної дислокації побратими, рідні та друзі. Мати військового Ярослава Підкаури каже, що син служить уже 4 роки. Військове життя складалося по-різному. І ранений був. Ну, всяке бувало, як у кожного солдата. Кожна мати жде і дуже жде. І я його жду кожен раз. Захищаю Україну. Я їм грушусь. У Алли обидва сини військовослужбовці. Сьогодні зустрічає Дмитра. Зізнається, що він, як справжній мужчина, завжди оберігав її від хвилювань. Дуже ждала. Ну, і я знаю, що все буде добре. І знала, що буде все добре. Ну, я ж мама, це по-перше. Як я їм говорила, якщо вони давали присягу батьківщині, я давала присягу бути мамою. Та на все життя, і та на все життя. Чекали на повернення батьків і діти бійців. Малеча на випередки розповідала про своїх татусів. Кого ти тут ждеш? Тата свого. Розкажи про тата. Який в тебе тато? Хороший. Я з ним граюсь, я за ним скучаю. Тато сказав, що теж за мною заскучався. А ти кого чекаєш? Також свого тата. Він у нас грає музику і він ще любить з нами гуляти. Особовий склад отримав нагороди від головного командування та грошові відзнаки від місцевої влади. Також військовослужбовцям присвоїли чергові та позачергові звання, приймали вітання та настанови від командирів. Хочу вам сказати, що 30-та бригада – це на сьогодні краща бригада північно-оперативного командування, краща бригада командування сухопутних військ. Ми ніколи не повинні забувати, що війна триває. І ціна, яку заплатила наша нація, надто висока, щоб сьогодні зупинитися. Ми просто не маємо на це права. На сході хлопці захищали ділянку в 60 кілометрів від Красногорівки до підступів до Кучаївська. 8 місяців хлопці стримували противника, а на деяких напрямках навіть просунулися вперед. Проте не обійшлося без бойових втрат. Одна бойова втрата за цей період, близько 20 поранених, але дякувати Богу, всі вони зараз знаходяться, ну, добре себе почувають. Супроводжувалися урочистості з нагоди повернення бійців тридцятки виставкою військової техніки та озброєння. Світлана Самілик, Артем Цівко, телеканал СК1.